Як і обіцяв, ми передаємо зараз 100 велосипедів київській поліції. Це не тільки зручне пересування по місту, це додаткова безпека для киян. І з великим задоволенням зараз зможу передати ці сучасні велосипеди, якими користуються також не тільки київська поліція і поліція інших країн. Бажаю вам ефективно використовувати, доглядати за велосипедами і більш ефективно працювати. Велосипеди. Є вже великий досвід використання велосипеду. Це, по-перше, швидко, це не так багато енергії людина втрачає. Якщо можна пройти за годину 5 кілометрів, то на велосипеді можна проїхати 20. Тобто патрулювання більш ефективно, і це не тільки наші думки, це світовий досвід. Я звернувся до компанії, яка робить поліцейські велосипеди, поставляє поліцейські велосипеди в інші країни. Це німецька компанія. Звернувся до меценатів київських компаній, які профінансували. Загальний кошторис трошки більш 40 тисяч євро. Швидкі і також ефективний засіб зараз буде для того, щоб безпека в місті Києві знаходилася ще на вищому рівні, ще більш вищому рівні.